Ой, дивись, які класні. Дивися, які тюня. Бери книжечку. Тримай книжечку. Лискунчик. Ой, які класні. На, тримай. До Дня захисту дітей 9-річна Марія Мацюра, яка відвідує благодійний фонд «Карітас», отримала подарунки. Дівчинка каже, найбільше сподобалась настільна гра. Мені подобається така ігра, тому що в нас є похожа, і ми любимо грати в такі ігри настольні. Сім'єю. Наталя Мацюра – багатодітна мати, у неї троє дітей. Розповідає, для сім'ї такий пакунок необхідний. В пакетах продукти – це дуже добре, бо це таке, що багата сім'я – це потрібно завжди. Ну і книжки я заставляю свою дитину, вона не дуже цей, але я хочу, щоб вона читала побільше. Це дуже добре, бо не завжди ми можемо купувати. Сьогодні отримала подарунки і сім'я Янкових. Багатодітна мати Тетяна розповідає, найстаршій доньці 12 років, синам 7 і 3 роки. Багатодітна мама, сама виховує трьох дітей. І оці подарунки, це щось для них, це якесь таке свято. Це таке, що зараз, книжки зараз не так багато читають, але от книжки саме найнеобхідні. Продукти – це солодощі, що вони заглядають за таким всім. Обрала вже книжку, яка сподобалась, Марія Янкова. Каже, «Кота в чоботях» ще не читала та планує. Мені сподобались книжки, мені дуже подобається читати. Моя улюблена книжка «Чарлі. Шоколадна фабрика». В одному пакунку – продуктовий набір, дитячі книжки та розвиваючі ігри. Про це каже працівниця проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю в Україні» Хмельницького обласного благодійного фонду «Карітас» Вікторія Боднарчук. Та додає. В Міжнародний день захисту дітей команда «Карітас Хмельницький» в рамках проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю в Україні», об'єднавшись з соціально-відповідальним бізнесом, підприємцями та благодійниками Хмельниччини, підтримує дітей з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Вікторія Боднарчук каже, в рамках проєкту до кінця тижня планують рознести подарункові пакунки 48 сім'ям Хмельницького району. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.